Гаряча лінія з питань коронавірусу, слухаю вас. Гаряча лінія запрацювала на базі обласного центру медицини катастроф. Сюди може зателефонувати будь-який житель Дніпропетровщини та отримати консультацію з питань, які його хвилюють. Як слідкувати за станом здоров'я, які є способи профілактики, що робити, коли людина виявляє в себе тривожні симптоми, куди звертатися по допомогу. Ми даємо рекомендації, якщо пацієнта щось турбує, чи то підвищення температури, кашель, або якісь інші симптоми. В такому випадку записують виклик пацієнту і до нього приїжджає бригада в спеціальному спорядженні, якщо це є необхідно. Гаряча лінія з питань коронавірусу працює з 6 березня. Наразі за консультацією звернулося кілька десятків людей. Працівники обласного центру медицини катастроф зазначають, це незначна кількість громадян, і вони не спостерігають паніки з боку населення. Із тих 22 обращень, які були за цей срок, люди більше всього дзвонять просто за общей информацией, как, где, что, как ситуация в Днепропетровске, в Днепре, как ситуация в области, то есть могут ли они куда-то поехать или не могут к родственникам. Лікарі надають консультації цілодобово. Кожен дзвінок фіксують у базі даних. Вказують особисті дані абонента, номер телефону, задані питання та надані відповіді. Обласний центр медицини катастроф готовий протистояти інфекції, кажуть у медзакладі. І не лише відповідати на запитання та консультувати. У разі необхідності медики готові й виїхати на виклик з усім необхідним спорядженням. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».